Всеукраїнська екологічна конференція. Цей щорічний захід сьогодні урочисто відкрили на базі Запорізької дитячої залізниці. Десятки дітлахів, вірогідно, майбутніх працівників залізної дороги, приїхали до Запоріжжя, щоб взяти участь у спеціалізованому заході – 13-й всеукраїнській екологічній конференції. Її традиційно приймає комплекс, що є взірцем у вихованні дітей та організації для них активного відпочинку – це Запорізька дитяча залізниця. Вкотре наше місто на деякий час стає майданчиком для обміну думок, прийняття досвіду та накопичення корисних знань для підростаючого покоління. 13-й год подряд ми рассматриваем с вами очень важные вопросы в целом для страны, для общества и в частности для нашего города Запорожья и железной дороги вопросы экологии. Хочу пожелать вам плодотворной работы, приятного общения и хорошего настроения. Спасибо. Також учасників конференції із знаменною подією привітав очільник регіону Костянтин Приль. Приймаюча сторона, тобто вихованці Запорізької дитячої залізниці, розповідають, як не у самому екологічно чистому середовищі зробити маленьку природоохоронну зону, яку завдяки бережливому ставленню можна щороку робити ще краще. Ми захищаємо екологію, і так як у нас є зоопарк, дендропарк, ми показуємо цим, що ми за екологію, ми не будемо її рушити, будемо захищати свою природу, ну і так ми показуємо це. Ми ежегодно на екологічному фестивалі делаем скворечники, кормушки для животных. И потом в нашем дендропарке их размещаем на деревьях, кормушки. Для усіх присутніх виступили творчі колективи Запорізької дитячої залізниці. Маленькі артисти символічно передавали зі сцени головну ідею. Навколишнє середовище потрібно оберігати та виховувати в собі правильне ставлення до природи. Гості Запоріжжя приїхали у наше місто із різними напрацюваннями. Кажуть, в їх населених пунктах питання екології не стоїть так гостро. Але це не означає, що про природу не варто турбуватися. На даному етапі ми стараємося заборонити незаконну парковку біля нашої дитячої залізниці, адже коли діти прогулюються біля неї, то дихають виключно загазованим повітрям. Також ми хотіли би озеленити, оновити, прикрасити нашу станцію сонячну. Далі. Біля нашої колії розміщується занедбана споруда. Проте це безперечний витвір мистецтва. Це львівська водопровідна вежа. В нас на дитячій залізниці і взагалі по всьому місту є клумби, дерев дуже багато, також є парки. Ну тому місто в нас досить зелене. Ми стараємося берегти цю природу, ми стараємося не ходити, не топтати клумби і всю цю красу. Наприклад, я одного разу хтось з наших дітей, також з нашої зміни, він хотів зірвати квітку, але я кажу, не рви, це ж природа, це ж теж жива істота, це ж живе все. Учасники конференції діляться враженнями від візиту до нашого міста, під час якого вони із користю проведуть час, дехто вже не вперше. Приємно, тому що тут дуже круті діти. Реально, вони приймають тебе в свою велику сім'ю. Завжди весело, завжди все починається з крутого танцю, який зігріває, який зближує. Ти знайомишся з новими людьми, з новими друзями, і це дуже круто. Також дуже класно, що нас возять на екскурсії. Ми побачили багато, ми були на Хортиці. Також ми плавали на пароплаві по Дніпру. Це було дуже незабутнє. Завершиться екологічна конференція обміном думками під час проведення круглих столів.